Фінмоніторинг українців за кордоном. Чи будуть блокуватися українцям в українських банках картки та рахунки? Сьогодні я, друзі, вам дам відповіді на ці запитання, дам свою практику і також розповім, як уникнути ризиків взагалі, щоб вам не заблокували карту. З вами Сергій Пех, прошу вас стиснути вподобайку цьому каналу і, звісно ж, переходимо одразу до суті. Багато зараз українців перебуває за кордоном. І я впевнений, є, наприклад, айтішники, фрілансери та багато інших українців, які далі продовжують отримувати свою заробітну плату на українські банківські рахунки та картки. Ну і, звісно ж, багато хто з вас знає про фінансові моніторинги, про те, що вам, наприклад, ви не бізнесмен, ви не маєте ФОПа чи ТЗО, і вам також кошти надходять на ваш банківський рахунок. І, звісно ж, ви боїтеся, щоб вам кошти не заблокували. Але на сьогоднішній день стільки є розв'язань, про які я просто не можу з вами поділитися, бо українська влада, вона тільки обмежує нашим українцям за кордоном все, що тільки можна. В тому числі, я впевнений, що невдовзі будуть картки блокуватися. А що думаєте ви? Ну, не відходячи від каси, напишіть, будь ласка, в коментарях свою відповідь. А я хочу вам дати зараз пораду, як можна уникнути цього всього. Також хочу розказати вам, як уникнути блокування карток та інших ризиків в період військового стану. Якщо у вас є можливість перевести винагороди і заробітні плати в крипту, переводьте автоматом. Якщо ви фрілансер чи IT-працівник, це легко зробити. Якщо ж ні, то на частину доходу купляйте крипту і зберігайте на гаманці Trusty Plus. Там все нативно зрозуміло. І мені здається, навіть маленька дитина там розбереться. А якщо ж ні, то україномовна людина зі служби підтримки завжди вам стане в нагоді. Далі випускаєте карту прямо там в Trusty Plus. Це можна зробити. Вона коштує 10 євро, ніяких додаткових платежів чи прихованих списань ви не платите. Тільки платите 0,5% в момент розрахунку криптою через цю карту. Далі карту під'єднуєте в гаманці до однієї з ваших криптовалют USDT, Ether чи Bitok, а саму карту додаєте в Google або ж Apple Play. І це дуже зручно в розрахунках. У мене так всі карти прив'язані. Готово. Можна йти в магазин, купляєте все, що завгодно. Чому це безпечно? Не дивлячись навіть на те, що верифікацію там треба проходити через застосунок Дію, але можна так само і просто документи завантажити. Компанія Trusty Plus литовська. Карта європейська, польська, її немає в національних реєстрах. Жоден державний орган України не бачить про цю карту даних прив'язці до певного громадянина України. Ці дані можна отримати в Польщі, але тільки по офіційному запиті. Станом на зараз 150 тисяч користувачів і ще жодного запиту такого не було. Тому можна бути в курсі всього, і це може бути дуже зручний варіант в плані фінмоніторингу. Що вам треба зробити? Це встановити гаманець Trusty Plus. Це безкоштовно. Заведіть туди трохи крипти і відкладайте кожного місяця. Потім випустіть карту і переходьте на розрахунки нею. Тому всі деталі ви знайдете в описі до цього відео та в прикріпленому коментарі. Ще також, друзі, хочу поділитися своєю практикою, як у мене відбувається в Приватбанку ситуація із гривнями та доларовими картами. Знаєте, є певні обмеження для переказів за кордон, і Trusty Plus це вирішує. А якщо ми говоримо про Приватбанк, то напишіть про інші банки, яка у вас там ситуація. Якщо ми говоримо про Приватбанк, отримаю я кошти на гривневу карту для виплат, і я хочу зняти ту суму, яка мені прийшла. Ні, тобі за кордоном такого не вдасться зробити, тому що у тебе 12,5 тисяч гривень є на тиждень, щоб міг ти це зробити. Для мене просто це шок, я не можу зняти своїх грошей. Якщо ми говоримо про доларову карту, валютну, то можна тут 100 тисяч гривень знімати на день. Це нормально. Але якщо ми говоримо знову ж таки про те, що можу я також за гривні купити валюту, бо мені не в валюті все прийшло, то тільки 50 тисяч гривень на місяць. Де справедливості шукати, я не знаю. А якщо ти несанкціоновано захочеш обміняти більшу кількість гривень, тобто більше як 50 тисяч, і купити долари, то тебе ще знімуть комісію 6 центів за несанкціоноване таке от овердрафтове дію. І, звісно ж, це також неприємно. І в свою чергу, от такі розв'язання, які продумують також і громадяни України, і інші громадяни для того, щоб обійти це все, це дуже класно. Але хто з нас робить злочинців? Дайте, будь ласка, відповідь в коментарях. Тому що нам тільки все обмежують, і я впевнений, що, як я вже сказав на початку відео, українцям в банках ще також обмежать будь-які там послуги, але я сподіваюся, що
Те, що я вам сьогодні порадив, стане вам нагоді. Тому зробіть, будь ласка, максимальний репост, доєднуйтеся, пишіть свої відгуки про користування і, звісно ж, я в наступному відео ще багато чого вам розкажу. Тому підписуйтесь, щоб це не пропустити.